Місто Київ славиться своєю величністю та красою, тож щороку приймає чимало гостей з усіх закутків України та навіть світу. Обов'язковими зупинками на шляху туриста зазвичай бувають Києво-Печерська лавра, площа та собор Святої Софії, Золоті Ворота та Центральна площа Києва, Майдан Незалежності. Країна-парад пропонує відійти від традиційних маршрутів і зазирнути туди, де нога туриста буває не так часто. Для початку спускаємося в глиб колодязя у самому центрі міста. Будинок криниця під номером 32 примостився по вулиці Богдана Хмельницького. Пішоходу дістатися зовсім легко, якихось 507 кроків від станції метро Золоті Ворота. Заходимо у двір. Вигляд заворожує. Старі стіни, незвичні вікна, широка арка в'їзду, яку нібито побудували саме так, аби карети, проїжджаючи, не дряпали стін. Неймовірно. Якщо ваш відправний пункт – ті самі Золоті Ворота, то за 636 кроків за адресою вулиця Рейтерська, 9, для вас іще одна цікавинка. Кажуть, тут у звичайному дворі живуть три велетенські ворони. Заходимо. У всій своїй чорній, як смола, красі нас зустрічає велетенська ворона. Міцний дзьоб, хапкі лапи та розумні очі. Цих красунчиків в міні-зоопарку аж троє. І всі як один гарні і привітні. Не бояться камер і, як кажуть, вміють пародіювати звуки. Перевірте. Знайомство з місцевими птахами вам обійдеться в 0 гривень. Любите містику? Тоді вам за нами. Від метро Арсенальна спускаємося в напрямку до набережного шосе всього 378 кроків і потрапляємо до Зеленого театру. Ні вистав, ні акторів. Вдень театр спить. Старі стіни, кам'яні VIP-місця для глядачів, сцена. За легендами йому налічується 9 століть і має він 9 рівнів, що досі ховається десь глибоко під землею. Не забудьте привітатися з театром на вході, адже подейкують дух величної будови може розсердитися і похитнути здорову психіку нечеми. А ось на лівому березі Дніпра, недалечко від метро Чернігівська, точніше це 333 кроки, розташувалось соцмістечко. Старі пошарпані руками будинки, занедбані подвір'я та дух історії. Ще у 40-х-50-х роках минулого століття цей район зводили військовополонені німці, румуни та угорці. Інший часовий вимір. До всього хочеться доторкнутися, усе сфотографувати. У столиці таких незвичайних місць не перелічити. А скільки ж їх у вашому селі чи місті? Тож крокуйте незвіданими шляхами і з гордістю про них розповідайте гостям.